У деяких ранок починається із філіжанки кави. Інші розпочинають новий день із вімкнення комп'ютера та перевірки усіх соціальних мереж, в яких зареєстровані. Мобільні телефони, смартфони та ноутбуки – це те, без чого важко уявити життя сучасної людини. До того ж, гаджети – це зручно, адже друзі та близькі завжди на зв'язку. Також можна вирішити і робочі проблеми завдяки телефону та інтернету. Та існує зворотній бік медалі. Нові способи комунікації дозволяють людям ефективніше працювати та 24 години на добу отримувати необхідну інформацію. Та не задумуються, що це може спричинити психічні захворювання. Серед них такі, що визнала офіційна медицина. Це синдром фантомного дзвінка. Людині здається, що телефон у кишені дзвонить, хоча нічого насправді не відбувається. Фейсбук-депресія, залежність від контактів у соціальній мережі або навпаки від їхньої відсутності. Ефект Google – це переконання, що знання не потрібні, адже будь-яку інформацію можна відшукати у мережі. А так також номофобія – страх залишитись без мобільного телефону. Психологи вважають, що надмірне захоплення гаджетами та всесвітньою мережею – це втеча людини від реального світу. Коли реально спілкуєшся, це є міміка, це є погляди, які потрібно висловити і виразити так, що людина може зрозуміти, що насправді інша думає. А коли ми один одного не бачимо, так, тоді набагато легше спілкуватися і озвучувати будь-які свої думки. Навіть якщо вони нереальні. Тобто інтернет – це є нереальний світ. Надмірна прив'язаність до інтернету та гаджетів вважається легкою формою залежності. І її можна здолати, запевняє Галина Літвінова. Наприклад, те, що це дитина, потрібно регулювати для дитини сидіння за комп'ютером і ігри у комп'ютері. Відбудувати, наприклад, свій простір і свій час, побудувати, це роблять батьки для дитини, дорослі самі. Всі ці проблеми вирішуються силою волі. Хмельничани кажуть, залежними себе не вважають. І додають, життя без мобільного телефону можливе. Чи вважаєте себе залежними від мобільних телефонів? Та ні. А скільки ви можете днів прожити без мобільного телефону? Ну, зараз, знаєте, такий час, що мобільний повинен постійно бути. Можу взагалі жити без інтернету. А без мобільного? Ну, на даний момент не можу. А чому? Треба комунікацію проводити з людьми, спілкуватися. Чи вважаєте ви себе залежним від мобільних телефонів? Ні, не вважаю. А від інтернету? Так. Да. А скільки без інтернету ви реально можете прожити? Дня три, якщо нікуди не поїхати. А без мобільного? Без мобільного? Ну, теж десь так. Вважаєте ви себе залежним від мобільного телефону? Так. Да. А в чому це проявляється ваша залежність? Ну, по-перше, це по роботі потрібен, постійно бути на зв'язку і працювати з людьми теж по телефону. Ну і так, зв'язок з рідними, з далекими якимись підтримувати. Вважаєте ви себе залежним від мобільного телефону та інтернету, можливо? Ні. Гаджети та всесвітня мережа покликані полегшити життя. І сьогодні було б нерозумно відмовитись від них. Але треба пам'ятати, все повинно бути в міру. Бо не можна відчути красу, лише роздивляючись фото в мережі. І так звана онлайн-дружба ніколи не замінить живого спілкування.